28, з міста Маріуполя. Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, приміло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім вона несе. Для мене дарунка не придбала, забула мене радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від'явлені гілки, замогутіло листячко зелене, посипались білесні квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гась у відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такого не